першій партою в нас один ботан сидить. Свою коряву руку тягне майже кожну мить. За другої дві подружки не розлей вода. Тільки через хлопців вони сруться іногда. А за третьою партою однокласниця класна. Усі люблять діваху за красиве глазки. За четвертою ж у нас з предыдущою контраст. Бо за бургер душу дьяволу продаст. Ну а ще хатура таків і діда. У нас очень дружелюбний клас. Ну а за п'ятою партою слухай. На усіх уроках я шпілю вигрухи. І тупо наплівать, що там каже класуха. Я весь в ігре, увесь в ігре. Лондон, the capital of the Great Britain. My father is dog, my mother is sister. І знову мене тяне, як будто магнітом. Мій телефон за праву полон. Як впадло починать мені новий блокнот. О, як же пережить ще один учебний год. Не получу 12, мене мамка уб'єт. Він в інстаграмі лайк поставив свої бивші уродки. А главне, це лиш другий урок семи. Ну відпустіть пораньше, благаємо всі ми. Ну, пожалуйста. Залишуся з думками я на самоті. Що там в дорослому житті. І унесу думки у ті далекі роки. Коли побачимося знову всі ми на встречі випускників. Нарешті вже замужем давно усі дівки. Всі так змінились сильно, ну а хлопці навпаки. Пасуй! Хтось став бізнесменом, а хтось вообще певіцей. Хтось був в тюрмі, хтось працює за границей. Да ладно. Слава небесам, що ніхто із нас не спілся. І зараз не повіриш, глядя в эти мудрі ліца. Як за той п'ятою партою слухай. На усіх уроках він шпіли в ігрухи. І тупо наплівав, що там каже класуха. Увесь в ігрі, увесь в ігрі. London the capital of the Great Britain. My father is a dog, my mother is a sister. І кожного тянув він, як будто магнітом. Той телефон забрав у полон. London the capital of the Great Britain. My father is a dog, my mother is a sister. І кожного тянув він, як будто магнітом. Той телефон забрав у полон. І пускай капает, капает время. Знову повертаюсь в школу, где бы я не был. І буду сумувати за вами, за всеми. Мій рідний клас, любимий клас. І пускай капает, капает время. Знову повертаюсь в школу, где бы я не был. І буду сумувати за вами, за всеми. Мій рідний клас, любимий клас. Та не парься, я сам успіху случайно добився. Взяв кредит і просто правильно воспользовався деньгами. А на тачку бабки виграв в конкурсі від Дінеро. Дінеро, знаєш? Це той, що з паралельного класу? Ні, це онлайн-сервіс, де можна взяти перший кредит взагалі без відсотків. 10-15 хвилин і гроші в тебе на карті. А головне, крім того, що вони касарі заграють кожен день, є можливість виграти мільйон. Як виграти? Все просто. Нажимаєш сюди і ждеш мільйон. Я взагалі то хотів спитати, хто за банкет буде розраховуватися? Дінеро, все Дінеро, до Дінеро всі питання.